Тема з відставкою головкома ЗСУ не закрита. На Банковій відреагували на інформацію про звільнення Валерія Залужного. Тим часом західна преса продовжує нишпорити по закапелках та вишуковувати нові інсайди. Невже президент Зеленський дійсно намагався відсторонити Залужного через його, так би мовити, нелояльність? І вже відома дата. Про це говоримо у випуску. Всі деталі, заяви та свіжі факти на каналі «Січас». Підпишіться і починаємо. Історія з чутками про буцімто відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного живе та не вщухає вже четверту добу. Нагадаю, про звільнення генерала заговорили увечері 29 січня. Така інформація просочилася у ЗМІ від окремих політиків та через анонімні телеграм-канали. Попри те, що Банкова в особі прес-секретаря глави держави Сергія Никифорова всі плітки спростувала, мовляв, немає предмету розмови, суспільство досі схвильоване. Остудити градус накалу знову спробували в Офісі президента. Так радник керівника УП Михайло Подоляк говорить. Заяви про відставку Залужного свідчать про бажання деяких людей отримати хайп. Далі цитую. Для мене це взагалі загадково виглядає. Адже все-таки це вертикаль президента. Це менеджер президента. Я маю на увазі головком. Я в цілому говорю. Це безпосередньо його вертикаль, і безпосередньо він опікується війною в рамках Верховного Головнокомандувача. І, безумовно, він може ставитися до тих чи інших підлеглих, виставляючи їм певні завдання, отримуючи певні результати, давати оцінку цим результатам і так далі. Я, чесно кажучи, завжди не зовсім зрозумів, як і в чому проблема. За словами Подоляка, в понеділок стало зрозуміло, що все ж йдеться про політичну конкуренцію, а не війну. Знову ж таки, прямою мовою я продовжу. Тому що під час війни політична конкуренція, тим більше на рівні армія, генералітет і політики, це якось виглядає так собі. Але є офіційне спростування цієї інформації. Кінець цитати. На цьому наголошує пан Подоляк. То все ж таки, чи є конкуренція між двома найвпливовішими персонами нашої держави? Як пише видання «Більд», має місце, скоріше, розбіжність у поглядах. Автори матеріалу посилаються на висновки експертів. Так ось, як зазначає військовий аналітик Центру Європейської ради з міжнародних відносин Густав Грессель, новим головнокомандувачем Зеленський хотів зробити якраз Олександра Сирського, оскільки він більш лояльний до президента. Це було дослівно. На його думку, Зеленський наполягав на утриманні Бахмуту влітку 2023 року. А Залужний був проти, оскільки з військової точки зору в цьому не було сенсу. Крім того, Більд пише, що Залужний ще кілька тижнів тому хотів вивести війська з Авдіївки. Проте Зеленський відмовив йому в цьому і 30 грудня особисто приїхав у місто на лінію фронту, аби підтримати бійців ЗСУ. Тим часом різні медіа зі своїх джерел планомірно підтверджують одну і ту саму тезу. В разі звільнення головнокомандувача Валерія Залужного замість нього на посаду розглядаються два кандидати. Це начальник ГУР МО Кирило Буданов та, власне, вже згаданий командувач Східного угруповання військ ЗСУ Олександр Сирський. Однак обидва, знову ж таки, за даними конфіденційних інформаторів, кажуть, що вони не претендували на нову посаду. Але джерело РБК «Україна», близьке до розвідки, припустило, що якби Буданову надійшла така пропозиція, то він, як військова людина, не має права від неї відмовитись. Нагадаю, CNN з посиланням на джерела повідомляв, що головнокомандувача ЗСУ Залужного викликали ще 29 січня в Офіс президента і повідомили тоді про звільнення. Йшлося, що поки офіційного оголошення немає, проте указ президента з цього приводу очікується до кінця тижня. Тим часом проти оформлення запрошення на вихід для головкома вже почали виступати народні обранці. З такою заявою вийшла лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Почуємо. Найбільше нашу перемогу віддалятиме відсутність єдності поміж нами. Сильний і підступний ворог чатує на кожну нашу помилку. В такий момент відставка головкому точно не на часі. А росіяни, користуючись ситуацією, запустили свої темники про західних ляльководів. Мовляв, до Києва приїхала Нуланд, себто заступниця державного секретаря США з політичних питань, аби оцінити ситуацію з конфліктом Зеленського та Залужного, провести з ним переговори та дати рекомендації.
Жарт пропагандистів вийшов невдалим, але загалом ситуація не смішна. А чи бачите ви загрозу на посаді для Валерія Федоровича? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватися на канал «Сейчас», якщо ви досі цього не зробили. І підкажу вам, що існує також функція дзвіночка. Завдяки їй ви будете з нами 24/7 і не пропустите оновлень на каналі. Напередодні фахівці вже аналізували, які загрози існують, якщо Залужного таки попросять з посади. Про це дивимось далі. Відставка Шрёдінгера. Нові деталі фейкового звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Кілька іноземних видань поділилися інсайдами про те, які розмови мали місце між президентом України та залізним генералом. Яку посаду Валерію Федоровичу пропонували взамін? Та інші подробиці дивіться вже в цьому випуску. Ви на каналі «Сейчас», підпишіться і до головного. Газета «The Economist» опублікувала статтю, в якій автори переконують, ще ввечері 29 січня Зеленський повідомив Залужному про своє рішення його звільнити. Але запропонував іншу посаду. Йдеться про крісло секретаря Ради національної безпеки та оборони. Але від такої пропозиції військовий відмовився. На місце головнокомандувача Збройних сил України розглядаються нібито кандидатури керівника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова або ж командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського. При цьому, за інформацією видання, Кирило Олексійович відмовився від посади. Колега Буданова стверджує, що не має права цього робити. А що Сирський? Він теж, услід за Будановим, заперечно відповів на пропозицію. Про таке пише вже британське «Таймс». Джерела підтвердили, що Залужного попросили піти у відставку. Після його відмови Зеленський заявив, що сам підпише указ, але нібито передумав під тиском високопоставлених військових командирів і міжнародних партнерів. Співзвучне йому медіа «The New York Times» має іншу версію, чому ж Залужного не було звільнено ще в понеділок. Перешкодив рокіровці витік інформації у широкий простір. Колишній високопоставлений чиновник повідомив виданню, що президент відступив через те, що все просочилося в ЗМІ. Тепер, цитую, «процес сповільнився». Подібну інформацію дав New York Times неназваний народний депутат. Він підтвердив зустріч Зеленського та Залужного 29 січня ввечері, але жодного рішення ухвалено там не було, додає це джерело. За його словами, один із каменів спотикання є відсутність негайної заміни головкому. Ворожа пропаганда тим часом продовжує перекручувати все на свій лад, інтерпретуючи по-своєму тези західних ЗМІ. Всі ці Сіменьяни, Скабєєві та Соловйови кажуть, що у нас вже ледь не розколи і взагалі ми на волосок від Майдану. Ось, до прикладу, що пише так званий воєнкор на прізвище Коц. Мовляв, у нас тут підготовка до волевиявлення намічається повним ходом. Цитую, передвиборча боротьба передбачає передусім майбутні вибори, а в Україні вони якось не дуже наближаються. Тим швидше палацовий переворот зобразять, аніж вибори. Вибори під час війни можуть проводити лише країни-бензоколонки з населенням змокш, ватників і, як Ющенко сказав днями, 140 мільйонів маленьких путіних. Висловився, хоча його ніхто не питав з приводу несправжньої відставки Залужного і глашатай російського диктатора Путіна Дмитрій Пісков. Почуємо цей виступ на публіку. У київського режиму много проблем. Там все неладно. Это однозначно. Очевидно, что провалившееся контрнаступление и проблемы на фронтах приводят к росту противоречий представителей этого киевского режима и военной верхушки, и гражданской. Эти противоречия будут расти по мере того, как будет успешно продолжаться специальная военная операция. Тим часом західні засоби масової інформації припускають, що звільнення Залужного – питання часу, і оцінюють ризики. За даними BBC, протягом останніх місяців Зеленський уже не раз був близьким до того, аби відправити Залужного у відставку. Що саме спонукало президента до того, аби повідомити головкому про її неминучість 29 січня, достеменно невідомо. Також невідомо, що саме завадило появі указу президента. Співрозмовники того ж BBC у владі озвучують два основних варіанти. Або ситуацію втрутилися західні партнери Києва, або є проблема з призначенням нового головкома.
Невідомо, чим закінчиться ця історія, але якщо Зеленський залишить свого головнокомандувача на посаді, він виглядатиме слабким. Якщо ж він звільнить його, то незграбний спосіб, у який це не було зроблено, лише зашкодить довірі до керівництва, підсумовують аналітики для видання «The Economist». Нагадаю, днем раніше джерела українського «Дзеркала тижня» розказали, що Залужний не збирається у відставку самостійно. Розберемо з вами цю тему вже за мить. Не забудьте поставити свою вподобайку, написати свій коментар щодо того, взагалі, що ви думаєте про цю ситуацію, на боці кого ви нині стаєте, і як ви думаєте, чи є кому взагалі в Україні замінити нашого залізного генерала Залужного? Все це залишайте в коментарях під відео, не забувайте також підписатися і до зустрічі!